18 листопада близько 9 ранку неподалік від шкільного спортивного майданчика у місті Вашківці знайшли непритомну напівроздягнену жінку з численними побоями. Про це було повідомлено чергову частину Вижницького райвідділу внутрішніх справ. Слідчо-оперативною групою при виїзді на місце події було встановлено, що постраждала є мешканкою Вашківець і їй 26 років. На даний час по даному факту порушено кримінальне провадження, передбачене статтею 152 частиною 4, тобто зґвалтування, що спричинило особливо важкі наслідки. Наразі жінка перебуває у лікарні швидкої медичної допомоги міста Чернівці, досі без свідомості. Лікарі оцінюють її стан як важкий і стабільний. Правоохоронці сподіваються, що невдовзі потерпіла зможе відповісти на запитання слідчих. Як повідомив на сьогоднішній прес-конференції начальник управління карного розшуку Чернівецької області Руслан Домніцак, особа, яка скоїла злочин, поки не встановлена. Міліція відпрацьовує декілька версій. Постраждала розлучена і має на утриманні неповнолітнього сина. Вночі 18 листопада поверталася додому з весілля. Роман Бужора, Ігор Бондаренко, Чернівці ТВ.